Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Зі сльозами на очах в Україні відзначають 75-ту річницю визволення від фашистських загарбників, як святкують пам'ятну дату. Шукайте жінку, як американцям вдалося вистежити лідера іділа Абу-Бакра аль-Багдаді, який переховувався 8 років. Коні невинні. В Україні занепадає єдиний державний кінний завод. Чому відоме підприємство стало нікому не потрібне? Муки розставання. Великобританія вкотре відкладає угоду розриву з ЄС. Коли ж відбудеться Брекзит? Парламент вийшов на війну з офшорами. Цього тижня на порядку денному одразу два законопроекти про деофшоризацію. Окрім того, боротимуться з неплатниками податків. Про широку програму роботи народних обранців докладніше розкажемо, як колега Ксенія Барвіненко. Без турборежиму, але з широкими планами на тиждень. Голова Верховної Ради ділиться планами парламенту на найближчі 4 дні. Це й проекти законів про деофшоризацію і про соціальний захист військових. Цього тижня на порядку денному будуть розглядатися важливі законопроекти. Це і закон про соціальні гарантії та статус бійців добровольчих батальйонів. Це закон про покарання за кнопкодавство. Я думаю, що це важлива позиція, яку підтримує в першу чергу українське суспільство. І ми, як народні депутати від різних політичних сил, ідучи в парламент, говорили про те, що це досить ганебне явище, яке поки що існує в стінах парламенту. Ініціатори законопроекту просять його підтримати, щоб викорінити кнопкодавство. Я дуже прошу, щоб все-таки ми з вами уважно, ретельно віднеслися до законопроекту про запровадження кримінальної відповідальності за порушення обов'язку щодо особистого голосування. Ви знаєте, що, слава Богу, нам вдалося в рази зменшити, але не викорінити це явище з діяльності парламенту. Доповнили без того напружений порядок денний своїми пропозиціями представники фракцій. У «Слузі народу» наполягають створити слідчу комісію для розслідування вибухів на складах боєприпасів. Створення тимчасової слідчої комісії з питань розслідування вибухів на складах боєприпасів. Це така, ми фактично з першого дня роботи про це говоримо, вже створили цю, знайшли бажаючих долучитися до цієї комісії. Це і щодо вибухів в Вичні, в Калинівці, Балаклії, в Сватовому та Кривому Розі в період з 2014 по 2018 рік. У Батьківщині вимагають першочергово продовжити мораторій на продаж сільськогосподарської землі та заборонити приватизацію оборонних підприємств. Прийняти закон про продовження мораторію на 5 років і почати розвивати власне фермерство і власне мале і середнє сільгоспвиробництво. 17 жовтня президент підписав законопроект 145-9, що в принципі зробило цей законопроект законом. Це зняття заборони на приватизацію стратегічних об'єктів української власності. Хочу звернути увагу, що там все, включаючи 124 підприємства промислово-оборонного комплексу України під час війни. Що ми робимо, дорогі друзі? Опозицію турбує ситуація на Донбасі. Вимагають, щоб парламент чітко висловився щодо розведення військ на лінії зіткнення. Я вважаю, що найголовне питання – парламент повинен розглянути ситуацію з розведенням військ в районі Золотого, Петровського та взагалі потім на всій лінії фронту. От хто бачив на власні очі відношення населення і громадян цих регіонів, я можу сказати з власного досвіду, в понеділок я був в селищі Стахановіце, це Золоте, і на питання, хто за те, щоб розвести війська в цьому селищі, всі 500 людей, які зібрались на площі, підняли руки. Тобто всі люди цього хочуть. Треба зробити проект постанови, який підтримує розведення військ, і парламент повинен за цю постанову проголосувати. В «Європейській солідарності» більше переймаються питаннями бюджету. Адже в проєкті фінансового документа на наступний рік не передбачене зростання зарплат для вчителів, військових та медиків. Партія, яка обіцяла під час виборів вчителям, лікарям 4 тисячі доларів зарплати, шоковані тим, що в бюджеті на наступний рік цим категоріям взагалі не передбачено підняття зарплат. Вперше за 5 років в наступному бюджеті не передбачено жодного
жодної копійки на підняття зарплат нашим військовослужбовцям, нашим військовим медикам на передовій. А от у голосі нагадали про зобов'язання України перед міжнародними партнерами, зокрема перед НАТО. Це забезпечення парламентського контролю і це модернізація оборонної сфери. Так ось, у нас досі немає, незважаючи на турборежим, немає закону про реформування СБУ, не можете надати представники цієї служби свій. Добре, у нас є від нашої фракції законопроект 2090, його навіть не розглядають на комітеті, він дозволяє реформувати. У нас не створений окремий комітет щодо розвідки, і у нас, на жаль, не відображені видатки на оборону і реформування модернізації в проєкті з державного бюджету. А між тим, депутати розпланували роботу аж до кінця тижня. Навіть визначилися, кого запросять доповідати на годині запитань до уряду. Хочуть заслухати під куполом міністра розвитку громади територій Альону Бабак. Тепер народні обранці мають письмово подати свої запитання від фракцій. Ксенія Барвіненко, Павло Лисенко, Денис Швець. Подробиці телеканал Інтер. Новий склад ЦВК розпочав повторний підрахунок голосів на частині дільниць у Черкаській області. Переможець виборів на 198-му окрузі Сергій Рудик і досі не може отримати мандат. Усе через десятки судових позовів від аутсайдерів голосування. Хто як намагається захопити результати волевиявлення українців, дивіться в матеріалі. 12 тисяч бюлетенів із 21 виборчої дільниці у місті Сміла Черкаської області. Таку кількість голосів має повторно підрахувати Центральна виборча комісія. Вже двічі тут на 198-му окрузі ЦВК оголошувало переможцем Сергія Рудика. Політик навіть склав депутатську присягу у Верховній Раді. Утім, аутсайдери голосування з провладної команди буквально завалили суди скаргами, намагаючись скасувати результати волевиявлення українців. Через це законний переможець і досі не може отримати картку для голосування. Ми вважаємо, що наш довіритель Рудик Сергій Ярославович достойно і впевнено переміг на вказаному виборчому окрузі. Але після того, коли фактично було підраховано голоси на виборчих ділянках і встановлено результати на виборчому окрузі, почалася фактично така масована юридична атака на рішення виборчих комісій, як дільничої, так і окружної. Ми бачимо, що кандидат Рудик Сергій Ярославович впевнено перемагає у особи, яка зайняла друге місце. І ми переконані, що за результатами підрахунку на всіх інших дільницях ми отримаємо результат, який підтверджує чесність отриманої перемоги і законність проведеного підрахунку голосів, а відповідно і необґрунтованість всіх тих позовних вимог, які були подані до судів всіх інстанцій. Після оприлюднення результатів голосування Сергій Рудик вже виграв у опонентів більше 50 судів. Врешті справа дійшла до Верховного суду, який і постановив знову провести підрахунок на дільницях, де, на думку кандидатів, які програли, були допущені порушення. Отже, кандидат Рудик Сергій Ярославович. 1, 2, 4, 5, 6. Силу ряду судових оскаржень, судових рішень так склалося, що там були скасовані деякі рішення Центральної виборчої комісії, були визнані протиправними дії, скасовані протоколи про встановлення підсумків голосування в цьому окрузі. І до цього часу результати там не встановлені. Підрахунок планують завершити вже за 2 дні. У команді Сергія Рудика сподіваються, що новий склад Центральної виборчої комісії врешті поставить крапку у цій справі. І законний переможець виборів зможе приступити до виконання своїх депутатських обов'язків. Олена Логінова, Геннадій Анікієнко. Подробиці телеканал Інтер. Харківський бізнесмен Олексій Чернишов став головою Київської обласної державної адміністрації. Відповідний указ підписав сьогодні президент України Володимир Зеленський. Новий очільник Київської області має економічну та юридичну освіту, займається інвестиціями, заснував кілька компаній. На посаді голови Київської облдержадміністрації Чернишов замінив Михайла Бно-Айріяна, який пропрацював лише 4 місяці.
Президент пообіцяв натиснути на Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, але закликав їх притягти до відповідальності найбільших корупціонерів. Про це Зеленський заявив під час зустрічі з керівником САП Назаром Холодницьким та директором НАБУ Артемом Ситником. Глава держави наголосив, що у працівників бюро та прокуратури руки не зв'язані і від них чекають конкретних дій. Нагадаю, під час прес-марафону 10 жовтня президент багато що наговорив, серед іншого повідомив, що 1 листопада правоохоронці мають надати результати розслідувань у кількох гучних корупційних справах. Сьогодні такий запит суспільства на перемогу справедливості, такий запит суспільства для того, щоб всі корупціонери були за ґратами, а це вже тільки ваші повноваження, ваш професіоналізм і ваша енергія. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки отримали. Зараз колектив зібраний в тому форматі, якому він є. Це якраз ті люди, які 4 роки змагалися з старою такою корупційною системою, витримали всі випробування і готові до нових звершень. В Україні починається масштабна приватизація. У владі вже підготували до продажу перші 5 підприємств. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Юлія Ковалів. Йдеться про готель «Дніпро» у центрі Києва, підприємство «Чайка», яке опікується господарськими потребами державних органів, косметично-оздоровчий центр «Сервіс» та українські телекомунікаційні мережі. Уже незабаром підприємства мають передати з державного управління справами у фонд держмайна. Виторг від приватизації прямують у бюджет. Про які суми йдеться, поки що не кажуть. Обіцяють, ціна буде ринковою. Наступними за нами буде йти уряд. І президент указом своїм в вересні місяці доручив уряду передати перші 500 державних підприємств на малу приватизацію уже до кінця року. Наразі в уряді ця робота теж триває. Тому, власне, ми очікуємо найближчим часом активний і реальний, уже не на словах, запуск приватизації в Україні. Профспілки готуються до акції протесту. Одна з вимог – зменшення тарифів. Про це повідомив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. «Нафтогаз» оголосив про підвищення цін для промисловості майже на 20%. Це вплине на конкурентну спроможність українських виробників, переконаний Сергій Каплін. А також вплине на курс гривні та призведе до чергового зростання цін. Наприклад, у хлібові газ у 10%. У хімії, яку використовують сільському господарству, газу 90%. Плюс газом опалюється приміщення, де цей хліб продається. І врешті-решт у цій хлібинці, яка вже, до речі, коштує 11,50 на 30-40% більше, ніж у минулому році, десь приблизно 40-50% газу. Профспілки звертаються до монокоаліції і нового уряду з вимогою, аби вони виконали передвиборчі обіцянки. 75 років минуло відтоді, як Україну звільнили від фашистських загарбників. Ювілей перемоги відзначали у столиці масштабними святкуваннями. Усе бачила Юлія Жешко. Вічний вогонь і вічна пам'ять воїнам, які повернули мир на українську землю. Сьогодні покладали квіти до меморіала невідомому солдатові в столиці. За словами ветеранів, які безпосередньо брали участь у визволенні від окупантів у часи Другої світової, як і 75 років тому, бажають, щоб в Україні знову настав мир. Я би хотів, щоб к моєму столітті, к 10 декабря цього року, закінчилась війна. Але поки тим не пахне, дуже жаль. Власть змінилась, а змін нет. А так хотів би подати здоров'я всім ветеранам Отечественної війни, ветеранам настоящої війни, яка зараз йде. Пора війну кінчати. Із цією думкою погодилися і політики. Вони пройшлися алеєю полеглих героїв разом із ветеранами. Кажуть, мир – це саме те, чого прагне більшість громадян. Для досягнення цієї мети політики обіцяють докласти якнайбільше зусиль. Проте зазначають, є низка факторів, які стоять на заваді. Для нас це святий праздник, для нас ніхто не закриє і не перепише історію. Ми завжди будемо з ветеранами, ми завжди будемо з нашим народом. І ми зробимо все для того, щоб сьогоднішню війну швидше закінчити. Ми постараємося.
Давидович, да. К 10 декабря, но не все от нас зависит. Очень бы хотелось действительно к этому его юбилею закончить боевые действия и установить мир. Но, к сожалению, сегодня действительно складывается ситуация так, что поднимают головы представителей различных течений неонацизма, реваншизма, национал-радикалов, которые пытаются переписать историю, которые пытаются отменить все то, что было светлым, все то, что сохранило нашу страну. Мы сегодня и сегодняшнее поколение, и будущее в неоплатном долгу перед теми, кто погиб за освобождение України. За офіційними даними, у Другій світовій полягло близько 80 мільйонів людей. Серед них 7 мільйонів українців. А от тих, хто пережив ті страшні роки, з кожним днем все менше. Тож в опозиційній платформі «За життя» упевнені, це має мотивувати для того, щоб пам'ять про подвиги солдат не вмерла. І кожен рік вони приходять разом з нами, тому що вони, як ніхто, розуміють, что какой величайший подвиг был сделан, какой величайшая трагедия была. И вот они, как никто это понимая, каждый год, невзирая на слабое здоровье, преклонный возраст, приходят сюда отдать памяти тем, кто погиб за нашу Украину. И мы должны это помнить, мы должны это чтить, чтить ветеранов и поддерживать то, что они вот дают нам такой импульс. А от підтримку ветеранам має гарантувати саме держава, наголосили в поліцилі. Натомість учасники бойових дій і пенсіонери до керівництва країни мають претензії. Столична ветеранська організація була вигнана з Терещенківської. Зараз вони освободили, заставили освободити поміщення на Липській, вигнали в нікуди, так сказати, ветеранську організацію. Ну, несмотря ні на що, ветеранська організація бореться. От, я думаю, що прийде і на нашу вулицю праздник. Окрім майнових питань, незадоволені ветерани і забороною окремих символів. Однак ця тема другорядна. Актуальнішим є питання діяльності радикальних організацій. Якщо пам'ятники героям-освободителям зносяться, а зато по Україні кожні два години відкриваються пам'ятники яким-то людям, які вбивали сотні мирних жителів, білорусів, поляків, євреїв, інакомислящих українців, значить війна опять касається кожного з нас. И поэтому мы сегодня должны понять, что мы тоже стоим на передовом рубеже. И мы тоже не должны дать пройти фашизму. И мы не дадим ему пройти. Слава тем воинам, которые освободили нашу страну, а не те, которые стреляли в спину. А что касается социальных гарантий, мы их добиваемся, добьемся, и не все так плохо в этом вопросе. До парку Вечной Славы в Киеве сегодня пришло больше, как тысячи украинцев. Среди них ветераны, дети войны и очевидцы Другої світової. И, за словами присутніх, це національний день шани. Та згадувати героїв варто не лише на свята. Юлія Жешко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». Нагороди до свята учасників ветеранських організацій привітали сьогодні у Києві. Подробиці в матеріалі. Учасники Всеукраїнської організації ветеранів зустрілися сьогодні, щоб відсвяткувати День визволення України. 12 представників ветеранських організацій отримали почесні нагороди за активну громадську діяльність. Во время війни я був фотодешифровщик. Ми отримали фотоснімки з самоліту, наші фотографії, а наша задача була обнаружити цілі, определить координати і передати їх артилеристам. Згадували сьогодні ветерани і свою молодість, яка припала на воєнні часи. За словами ветеранів, нема солдата, який не відчув би страху і гіркоти втрати. Трудно передати чувство, коли ждеш цієї ракети. Тіло дрожить все. І дуже страшно. Якщо хтось говорить, що не страшно, то він вре. Ваше покоління показало всім, як потрібно любити свою родину. Что такое настоящий патриотизм? И сегодня на наше поколение также выпало серьезное испытание. Испытание, которое связано с сохранением истории, честной и справедливой, сохранением веры, настоящей истиной и, самое главное, сохранением нашей страны. Не всі учасники бойових дій ще мають здоров'я та силу. Саме тому після завершення урочистостей представники опозиційної платформи «За життя» відвідують ветеранів з обмеженими можливостями. Катерині Прохоровні цього року виповнюється 101. Здравствуйте, Катерина Прохоровна, здравствуйте. Я така солдатка, що спомнимо. Звісно, пам'ятаємо. Катерина Толстая пройшла війну від самого початку пліч-опліч із чоловіком. Її донька каже, мати часто розповідала страшні подробиці воєнних років. Війну вони йшли, і вона
по госпіталям, ані поїзда. Поїздами возили ранених. 30 октября мамі буде 101 год. 30-го. Це от в середу, ну, через два дні. Як і 75 років тому, Катерина Прохорівна хоче лише одного – миру. Це воно вже в'їлося в нас, щоб не було війни. Це інфекція. Проте важливим питанням для цієї родини, як і для багатьох інших, залишається пенсія та соціальні виплати. І вони чітко нам сказали, ну, ведь так нечесно, коли зараз у них відбирають льготы, компенсации, защиту. Когда вспоминают о них только на праздники, а ежедневной необходимой помощи и поддержки люди не получают уже шестой год. И поэтому мы требуем, чтобы было реализовано нами выигранное решение Конституционного суда Украины, чтобы восстановили нашим ветеранам, детям войны, ветеранам труда все необходимые льготы и компенсации, и чтобы бюджет на 2020 год был не бюджетом бедности и унижения, а бюджетом социального восстановления. Мы не имеем права сегодня сдаваться, пускать руки. Мы обязательно сделаем все, чтобы вернуть мир в Украину. Павло Давидов, Евгений Мирошниченко, подробиці, телеканал Інтер. 75-ту річницю звільнення від фашистських загарбників відзначили у різних містах України. Пам'ятні заходи відбулися і у Дніпрі. Квіти до могили загиблих воїнів поклали і наші кореспонденти. Залпи з автоматів і святковий марш у виконанні військового оркестру. Відкривають у Дніпрі мітинг із нагоди 75-ї річниці визволення України від нацистів. Біля монумента вічної слави в перших рядах ветерани Другої світової. Андрій Юрчук на фронті був із перших днів. Пройшов шлях від Сталінграда до Берліна. Величайший праздник. Я всю війну пройшов. От начала й до кінця. От Києва до Сталінграду, від Сталінграда до Берліна. І в Берліні празднував побіду. Звільнення України від окупантів тривало з січня 1943 по жовтень 44-го. У тих подіях загинуло понад 3,5 мільйони бійців. Їх пам'ять сьогодні вшановують хвилиною мовчання. До меморіала кладуть квіти. Я рад прийняти на себе всі вогні. Наша політична сила, опозиційна платформа «За життя» призывают всех к единению ради мира в нашей стране, ради достойной жизни, ради будущего наших детей. Мы никогда не позволим переписать великую историю великой победы. Из поколения в поколение мы будем передавать нашим детям и внукам великий подвиг нашего народа. Сьогодні визволителям більше як 90 років. Але, як вони зізнаються, те, що відбувалося 75 років тому, пам'ятають до дрібниць. У річницю звільнення України від загарбників політична сила «Опозиційна платформа «За життя» зібрала ветеранів за столом. Пелагея Хальзова пішла на фронт добровільно. Студенткою Костромського текстильного інституту вона написала заяву та вступила до зенітно-артилерійського полку. Солдати, які першого фронту жили, вони ж уходили далі. А в нашу обов'язок сходило, щоб вражеські самоліти не могли бомбити наших бійців першого фронту, які йшов. От це обов'язок. От так ми йшли, ми возле Москви проходили, і так дійшли до Берліна. За гостинним столом ветерани діляться спогадами. Опозиційна платформа «За життя» вже за традицією підготувала приємні подарунки. А ще влаштували міні-концерт фронтової пісні. Как я люблю глубину твоїх ласкавих глаз. Как я хочу к ним прижаться сейчас. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. У Брюсселі завершилися газові переговори між Україною та Росією. Єврокомісія ж заявила, що розчарована, бо результату знову не досягли. Про що домовлялися та на чому не зійшлися, розкаже Олена Абрамович. Говорили недовго, домовленостей досягли небагато. Таким був уже четвертий цього року раунд тристоронніх газових переговорів. Віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович минулого разу, вийшовши з тристоронки, був налаштований дуже оптимістично, проте тепер не приховував розчарування.
Мушу сказати, я розчарований сьогоднішнім результатом і кажу про це дуже відверто. Параметри, що я надав, були прийнятними для українських партнерів. Шкода, але після дуже тривалих обговорень і взаємних пояснень російська сторона виявилася не готовою до діалогу. Росія хоче контракт на рік-два, бо пізніше є шанси добудувати газогони в обхід України і змінити правила гри. А пропозиція від Єврокомісії – це довготривалий контракт із гарантіями збереження транзиту російського газу через Україну. Це такі ж самі умови, які Брюссель запропонував ще на початку цього року, лише дещо допрацьовані. Європейські пропозиції, знову-таки, базуються на 10-річному контракті, а також на обсягах 60 стабільні обсяги та 30 змінні обсяги транспортуванням газу газотранспортною системою. Більше того, там є додаткові моменти щодо того, що ми вже підписуємо наш транспортний договір відповідно до європейського законодавства. Російська сторона цього разу також підняла питання судових рішень у Стокгольмському арбітражі. Суд, нагадаю, виграв український «Нафтогаз», і тепер «Газпром» має виплатити чималі компенсації. Російський міністр пропонує об'єднати це питання з умовами постачання російського газу Україні. Як саме, поки не пояснюють. Щоб там не було, до варіанту залишитись без договору готові усі. Ми готові працювати, Росія готова працювати по законодательству европейскому. В случае, если наши партнеры не успеют реализовать это законодательство, имплементировать, мы готовы работать в том числе и на базе существующего договора там, с техническими корректировками. Наступну зустріч анонсують на кінець листопада. Чинний газовий контракт між Україною та РФ закінчується у січні. Якщо угоди не досягнуть завчасно, українцям не варто переживати, запевнили у «Нафтогазі». Адже у сховищах зараз рекордні запаси за останні 10 років – понад 21 мільярд кубометрів газу. А цього вистачить до наступного літа. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кількість хворих на дифтерію зросла. В Ужгороді госпіталізували ще двох студентів з підозрою на недугу. Точні результати будуть відомі через кілька днів. На Закарпаття вже доправили додаткові дози протидифтерійної сироватки. 8 дозами поділилися сусідні області. У середу ще 100 ампул прибудуть з Індії. У Києві ж стало відомо про другий випадок захворювання на інфекцію. Ми забрали в трьох регіонах. По 3 вакцини з Чернівців і Львова, і 2 із Івано-Франківська. Хмельницький і Тернопіль нам офіційно написали листа, що, на жаль, вони не можуть уже дати вакцину, тому що на п'ятницю у них також зареєстровані випадки дифтерії. Тобто ми не забрали. Але сьогодні також машина відряджається на Київ, і на обратній дорозі вона забирає ще 2 сироватки із Житомира і 1 із Рівного. Маємо станом за 9 місяців, це є дорослі охоплені приблизно на 34%, а підлітки трошки більше 50%. Я закликаю всіх вакцинуватися, вакцина є в достатній кількості. Величезний арсенал зброї знайшли правоохоронці в Олексія Титова, який влаштував стрілянину в центрі Харкова минулої п'ятниці. На дачі у стрілка виявили гранатомети, кулемети, протипіхотні міни, тисячі набоїв та навіть вогнемет. Нагадаю, Титов відкрив вогонь по людях на парковці харківського супермаркету. Вбив свідка у справі про загибель екс-депутата Держдуми Дениса Вороненкова. Ще одного чоловіка поранено. Оточений поліцією, нападник підірвав себе гранатою. Правоохоронці підозрюють, що Титов міг бути професійним кілером і нині перевіряють його можливу причетність до інших гучних вбивств. Це один з найбільших, да. Знаходились недобудований будинок, дачний будинок недобудований. Дійсно, арсенал глобальний, і ми, враховуючи те, що там є, ми будемо прив'язувати до тих кримінальних проваджень минулих років, вбивств і таке інше, серйозних вбивств, для того, щоб визначити, а чи немає і цей арсенал, і господарі цього арсеналу, бо він там не один, ми про це теж розуміємо. І телефони, які там вилучені, і телефонні книги, і записи якісь там були, номери телефонів, ми працюємо над цим.
Матушка Аділ Абу-Бакр Аль-Багдаді здала його колишня дружина. Про це повідомляють американські ЗМІ. Нагадаю, лідер Ісламської держави загинув під час операції американських спецпризначенців. Він переховувався у Сирії. Коли почався штурм будинку, терорист підірвав себе і трьох своїх дітей. На Багдаді полювали з 2011 року. За діями спецпризначенців Дональд Трамп стежив особисто. Останки ліквідованого ватажка ІДІЛ передали в Ірак на американську базу. Чудові були вихідні для нашої країни. Ми затримали чоловіка, якого треба було взяти давно. На жаль, на це знадобилося багато часу. Він завдав жахливої шкоди. Але наша розвідка і військові вивели неймовірну силу та згуртованість. Хороший день, чудові вихідні. Ми дуже щасливі з цього. Понад 200 тисяч людей евакуювали в американській Каліфорнії. Ще мільйон залишилися без світла. Усе через масштабні лісові пожежі, які не можуть приборкати вже тиждень. По всьому штату оголосили надзвичайний стан. Вогонь уже знищив понад сотню будівель. Полум'я підбирається до околиць мегаполіса Лос-Анджелеса. Боротися з вогнем заважає сильний вітер. Цьогорічні пожежі в Каліфорнії вже назвали чи не найсильнішими за останні роки. У нас у Лос-Анджелесі весь час виникають пожежі, але в минулі роки ми набагато швидше справлялися з гасінням. Не було таких сильних вітрів, не було такої посухи, таких різких температурних коливань. А зараз ми просто ледве встигаємо за просуванням полум'я. Воно шириться аж надто швидко. Ліві та ультраправі святкують перемогу. Німеччина обговорює результати місцевих виборів у землі Тюрингії. Їх значення для країни в цілому з'ясовувала Тетяна Логунова. Християнські демократи Тюрингії аплодують, проте вираз їхніх облич промовистий. Третє місце на земельних виборах – це не причина радіти. Для сил, які представляють демократичний центр на політичній палітрі Тюрингії, це гіркий результат. Ми боролися за цей демократичний центр і не отримали більшості. Це привід задуматися. В інших традиційних партій результати ще гірші. Соціал-демократи на силу дотягли до 8%, а ліберали і зелені взагалі ледь подолали прохідний бар'єр. Святкували цієї ночі інші політичні сили. Виборці Тюрингії віддали перевагу лівій та ультраправій партіям. Ліві зайняли перше місце, отримали 30% довіри. Ультраправі – другі, у них 23%. Причому, порівняно з останніми виборами у цій землі, альтернатива для Німеччини фактично подвоїла свій результат. І це зважаючи на те, що кампанію ультраправих у Тюрингії очолював один із найодіозніших представників партії – Бьорн Хьокке, політик, який не раз приголомшував німців своїми скандальними заявами щодо Голокосту, прийняття біженців і нацистського минулого країни. Ба більше, адміністративний суд міста Айзенах, проаналізувавши висловлювання Хьокке, дозволив організаторам акції протесту проти ультраправих називати політика фашистом. В історії Німеччини на адресу жодного політика, жодної партії не звучало стільки наклепу, як це було з нами. І тим не менш, Тюрингія уможливила наш високий результат. Сонце встає на сході, і незабаром воно засіяє над усією Німеччиною. У Тюрингії ультраправі залишаться в опозиції. Переговори про створення коаліції не вестиме з ними жодна партія. А надто ліві, які знову отримали мандат на формування уряду. Німеччині потрібні ліви, якщо ми хочемо нарешті знову голосно говорити про соціальну справедливість. Результати виборів у Тюрингії – це тривожний сигнал для офіційного Берліна. Після Саксонії та Бранденбурга – це вже третя східна земля, в якій альтернатива для Німеччини набирає більше як 20% голосів. А місцеві вибори німецькі політики завжди називають тестом настроїв у суспільстві. Такою собі генеральною репетицією загальних виборів до Бундестагу. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Брекзит знову переносять. Цього разу аж до 31 січня. Брюссель погодився відкласти дату виходу Великої Британії з ЄС. Як цю новину сприйняли у Лондоні та що буде далі, дізнаємося від Світлани Чернецької. Новий удар по британському прем'єрові. Борис Джонсон клявся, що Брекзит відбудеться останнього дня жовтня без жодних але. Втім, але не забарилося. Парламент змусив прем'єра просити у Євросоюзу відтермінування дати виходу. У Брюсселі ж тиждень радилися і врешті погодилися. Наша зустріч із послами 27 країн була дуже короткою, продуктивною та конструктивною. Я радий, що це рішення було прийнято.
У Європі повністю відсторонилися від ситуації. До 31 січня м'яч на полі Лондона. Брюсселю лише залишається чекати, коли Британія нарешті буде готовою покинути сім'ю. Євросоюз надав Лондону те, що тут називають «флекстеншн». Це новоутворений термін із двох слів – «флексібл», що в перекладі «гнучкий», та «екстеншн» – «відтермінування». Тобто Британія має можливість покинути ЄС у будь-який день, не обов'язково 31 січня, проте не пізніше цієї дати. У Лондоні ж триває протистояння парламенту та уряду. Прем'єр пропонує дочасні вибори. Втім, ця ідея непопулярна серед членів головної опозиційної партії. Ми не противимося шансу на дочасні вибори. Ми хочемо цього, адже бажаємо представити своє бачення ситуації людям. Але ми не хочемо, щоб у цій країні існував хоча б найменший ризик виходу з ЄС без угоди, через те, що це матиме вплив на робочі місця, зашкодить сфері послуг та торгівлі по всій країні. Пізніше у парламенті голосуватимуть пропозицію прем'єра провести вибори у грудні. Це буде перше зимове волевиявлення майже за 100 років. Традиційно вважають, що в цю пору року виборці не надто активні. Звісно, це не ідеально. Ми всі це розуміємо, адже люди будуть готуватися до Різдва та захочуть провести час із дітьми, які саме будуть на канікулах. Але я впевнений, що громадяни усвідомлять, наскільки важливий цей момент для нашої країни та її майбутнього. Нам необхідний новий парламент, а це означає нові вибори. Дочасні вибори дійсно на руку консерваторам. Їм пророкують 40% голосів. А от головним опозиціонерам зовсім не на часі. Лейбористам прогнозують значно меншу підтримку порівняно з попередніми виборами – лише 24%. У виграші ж можуть опинитися ліберальні демократи. Вони виступають за скасування Брекзиту, тож матимуть голоси багатьох противників виходу з ЄС. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні ж у Британії розпочався суд над водієм вантажівки, в якій загинули 39 нелегальних мігрантів. Гучна справа обрастає новими подробицями. Скільки коштує смертельна дорога зі сходу в Західну Європу? Про це далі. Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон у супроводі очільниці Міністерства внутрішніх справ Пріті Паттел покладає квіти у графстві Есекс. Символічний меморіал тут нев'яне з 23 жовтня, коли поліція виявила ваговоз із холодильною камерою, в якому знайшли 39 тіл мігрантів. Люди намагалися потрапити в британську столицю з Бельгії. Спершу загиблих прийняли за громадян Китаю. Принаймні, так було вказано в їхніх документах. Та згодом виявилося, що паспорти фальшиві. Імовірно, жертви намагалися потрапити нелегально у Велику Британію із В'єтнаму. Усі три країни співпрацюють у розкритті справи. Посольство Китаю у В'єтнамі перебуває у тісному контакті з відповідальними відомствами цієї країни. Так само, як і наше представництво в Лондоні з британською стороною. Щоправда, причетних країн може бути значно більше. Звивисті стежки контрабандистів оплутали увесь континент. Охочим дістатися з В'єтнаму у Сполучене Королівство пропонують кілька варіантів. За даними агенції France Press, дорожчий пакет, а до нього входить фальшивий паспорт, квиток на літак і навіть адвокат із перекладачем, може коштувати до півсотні тисяч доларів. Дешевший і значно небезпечніший, так званий «зелений маршрут», пролягає територією Китаю та Росії до Західної Європи, і його вартість приблизно 15 тисяч. Вірити контрабандистам доводиться на слово. Казали, що його відправлять VIP-маршрутом у чотиримісній машині. Та нас ошукали. Виявилося, то був звичайний кузов. Думала, він подасться безпечнішим шляхом, щоб ми не хвилювалися. Ми би спробували зібрати додаткові кошти. Якби ми знали, що його замкнуть у вантажівці, ми би його не відпустили. Офіційно особи загиблих іще не встановлені. Люди дізнавалися про смерть родичів від інших близьких людей або із повідомлень, які жертви встигли надіслати перед смертю. Учора приходили представники місцевої влади, узяли в мене зразки волосся і разом із синовим фото поклали в конверт. Я їм казала, що багато його світлин є у соцмережах, але для аналізу вони брали знімки тільки із сімейних альбомів. Водій-ірландець Моріс Робінсон, який доправляв мігрантів у холодильнику з Бельгії у Велику Британію, сьогодні постав перед судом у місті Челмсворт. Його звинувачують у ненавмисному вбивстві, а ще у змові з метою нелегального перевезення людей, сприянні нелегальній міграції та відмивання грошей. Чоловіка залишили під вартою.
Загалом у справі затримали ще трьох людей – чоловіка і жінку з міста Ворінгтон у п'ятницю і чоловіка з Північної Ірландії в аеропорту Станстед того ж дня. Згодом їх усіх звільнили під заставу. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». На Тернопільщині занепадає єдиний на Західній Україні кінний завод. Колись тут вирощували світових чемпіонів, та нині підприємство банкрут. Аби вижити, тварин доводиться продавати за безцінь. Конярі просять про допомогу, бо не можуть бачити, як страждають тварини. Наші журналісти побували на заводі. Пряма спина, широкі груди і м'язисті кінцівки – це бодрий, чистокровний представник української верхової породи. Аби вивезти таких коней, кращим селекціонерам знадобився не один рік. Менше за нього, як 80-90 тисяч, я б не просив. І це ще можна сказати подішовці, тому що він прекрасний глошат дає, як для конкуру, так і для виїздки. Українська верхова дала чотирьох олімпійських чемпіонів. Одним із них міг би стати і ось цей кінь. У хуторка прекрасний родовід. Щодня його вигулюють на подвір'ї кінного заводу. Однак подвір'я і стайні – все, що залишилося від колись перспективного кінного заводу. Нині державне підприємство – банкрот. Коней довелося розпродувати. У нас залишилося 40 голів племінних коней, які, виявляється, нікому не потрібні. Це залишилися державні коні, і коні залишилися практично без землі. І щоб зараз навіть взяти якогось підприємця, який би погодився утримувати ці коні, без землі ніхто не хоче брати. Вільної землі в селі немає, пояснює сільський голова. Цю землю розпаювали, землі нема, щоб земля була для коней, щоб виділити якісь площі. У нас нема ні землі в запасу, нічого. Годують цих красенів привезеним сіном і вівсом. Харчів обмаль, тож допомагають місцеві жителі. Це з людських городів. От попривозили кукурузянку хлопці, наші от поїхали і так їх відгодовують. З людських городів беруть і самі забирають. Проблеми на підприємстві із зарплатнею. Аби зекономити, скоротили ветеринара, тренерів і ковалів. Нам дуже мало платять, нам частково платять за заробітну плату. По 2000 так. От 2000 нам виплатили за серпень, а тепер привезли за вересень 2000. Керівник заводу всі проблеми називає перебільшенням, мовляв, підприємство дійсно не в найкращому стані, однак критичної ситуації немає. Те, що вони розказують, нехай вони покажуть на трику, скільки є сіна і скільки є солома. Плюс є ОВС, які вони так само позичають. То, що вони не мають через дому взяти, це так. Дійсно так. А для коней це є. Та робітники кажуть, зиму тварини не переживуть. Я просто буду плакати за тобою, і що. Бо не буде цього коня, і мене тут не треба. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Тернопільська область. Яку потужність має найбільша в світі сонячна електростанція, як літня француженка десятки років зберігала на кухні 24 мільйони євро, та оскільки оцінили збитки Барселони через протести, про це та інше далі в нашому огляді. Четвертий день в Індії намагаються врятувати дворічного суджита Уілсон. Хлопчик впав в 180-метрову свердловину, коли грав біля свого будинку. Зараз дитина перебуває на глибині 30 метрів. Рятувальники, що борються за життя дитини, нині бурять поруч другий колодязь, щоб пробитися до хлопчика. За його станом стежать за допомогою камери. А от на півночі Англії чоловік застряг на 90-метровій трубі колишньої текстильної фабрики. Спочатку дістати його намагалися за допомогою вертольота, потім залучили дрон. Тепер на порятунок спорядили підйомну платформу. Роботи ведуться від 2 години ночі. За словами поліції, чоловік вже кілька годин не відгукується. Хоча вранці він ще реагував на спроби встановити з ним контакт. Як і чому чоловік опинився на трубі, поки невідомо. Американський суперсекретний літак X-37B повернувся з чергової таємної місії у космосі. Міні-шаттл провів на орбіті 780 днів. Відомо, що він доставив на орбіту кілька малих супутників та провів військові експерименти. Це вже 5-та місія літака. X-37B – найсучасніша розробка НАСА. Судно може змінити програму спейс-шаттлів, а також, за даними ЗМІ, планується до використання як космічна зброя. 3 мільйони євро збитків зазнала туристична індустрія у Барселоні за 7 днів протестів прихильників незалежності регіону. Такі дані наводить тамтешня туристична асоціація. У місті суттєво зменшилася кількість гостей, а продажі у місцевих крамницях впали у 2 рази. Значних збитків зазнали і готелі. Наразі ситуація відносно спокійна.
Найбільша у світі сонячна електростанція запрацювала в пустелі Сахара. Споруда налічує 6 мільйонів фотоелектричних панелей і може забезпечити електрикою понад мільйон житлових будинків. На реалізацію проєкту пішло 3 роки. Завдяки екологічній енергії країна планує значно зменшити кількість шкідливих викидів в атмосферу. У Танзанії зростає кількість жертв небувалої повені. Загиблих уже 44, серед них щонайменше 3 дитини. Зливи там не вщухають 3-ю добу. Вода встигла підтопити сотні будівель, зруйнувати мости та дороги. В уряді країни побоюються, що кількість загиблих зростатиме, адже за прогнозами дощитиме ще кілька днів. Ікона 13 століття «Христос осміяний» пішла з молотка за 24 мільйони євро. Дощечка десятки років висіла над кухонною плитою в будинку літньої француженки. Потім дама запросила антиквара оцінити старий мотлох. Виявилося, що тьмяне зображення – це давно втрачений шедевр пензля одного із головних майстрів проторенесанса – флорентійця Чимабуе. Коштовність віком майже 8 тисяч років. Найстаршу в світі натуральну перлину представили в Абу-Дабі. Її знайшли 2017 року під час розкопок на острові Марави в Перській затоці на території археологічного об'єкта епохи неоліту. За словами археологів, ця коштовність – найдавніше свідчення існування ловців перлин. В найближчі 4 місяці експонат можна буде побачити в Луврі в Абу-Дабі. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.